Бути в горі та радості. У Кам'янському обітницю кохання дали один одному переселенці із Сєвєродонецька. Наречений працює рятувальником, тому весілля гуляли в українсько-пожежних традиціях. Як це було, дивіться далі. Замість весільного авто – пожежна машина. Замість костюму нареченого – форма рятувальника. Так у Кам'янському молодята-переселенці грали весілля. В нашому загоні велике свято. Сьогодні одружується наш співробітник. Війна внесла свої корективи в життя усіх, особливо нас, тих, хто проживав на Донбасі. Дата свадьби відсрочилась до сьогоднішнього дня. Обітницю кохання планували дати ще в рідному місті – Сєвєродонецьку. Однак плани порушила війна. Та побратися не завадила. Мене сховали його друзі, поки він готувався до цієї події. Коли я вийшла і побачила, що він йде на мене з великим букетом квітів, у мене не було слів. А коли він став на одне коліно, я зрозуміла, що відбувається. Я була дуже щаслива. Я чекала на цьому дуже довго. Рік, дуже довго. Жінки мене зрозуміють. Звичайно, так. Я була дуже щаслива, я його дуже кохаю. Теплими словами переповнений і наречений. Покохав за красу, за підтримку, за турботу. Вона сама найкраща. Готує їжу на службу. Свято у дусі українсько-пожежних традицій. Попри те, що триває війна, кохання воно є, і мені здається, що необхідне ці маленькі, невеличкі свята кожному із нас. Один одному молодята пообіцяли бути підтримкою, а ділити турботи і радощі – навпіл. Переконані, любов переможе. І Україна теж. Дар'я Пшниш, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».